Ось так німецький вівчар граф поводиться під час служби, а ось так в позаробочий час. Ти хороший пес. Хмельницький кінологічний центр вкотре приймає у себе гостей. Учні 22-ї школи тут вже не просто люди із вулиці, а справжні друзі. Адже про те, як і над чим працюють чотирилапі копи, знають вже не з книжок. Я багато знав, як собаки можуть шукати всякі вещества. Знав, як готують їх до цього. Ще знав, що як їх тренують. Аби діти не нудьгували, їх не перевантажували теорією. Їм було показано ознайомлено з роботою, специфікою роботи, напрямками роботи службових собак, як матеріальна частина, так і практична. Робота службових собак на практиці шестикласників без перебільшення вразила. Вони дуже добре підготовлені, вони знають свою дію, як це правильно робити. Саме більше сподобалось те, що вони розуміли людей, типу, сидіти, стояти, там, лежати. І дуже сподобалось, коли вони перестрибували через бар'єр. Зважаючи на реакцію тварин, візит школяриків їм також сподобався. Пошуковий спаніель Бім спершу попрацював, а потім без перебільшення потонув у дитячих обіймах. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.